Фестиваль сучасного мистецтва та музики «Конструкція» вшосте відбувся у Дніпрі. Цьогоріч він здивував новим місцем проведення. Три дні заходи основної програми відбувалися в історичній будівлі в самому центрі міста – у занедбаному нині домі Катеринославського губернського земства на Крутогірному узвозі. У майбутньому цей будинок перетвориться на центр сучасної культури, що стане першим подібним у Дніпрі. Про це та інші фестивальні подробиці дивіться незабаром у випуску програми «Культурне меню». После конструкции, после фестиваля это место закроется на ремонт и уже весной 2020-го откроется как центр современной культуры. Почему мы проводим конструкцию здесь? Именно потому, что мы хотели показать, как это здание выглядит сейчас, как оно выглядит еще таким абсолютно диким, сырым, без ремонтных работ. И мы бы хотели показать какие-то вещи в процессе подготовки.